Бахмутський плацдарм – саме місто. Тут ворог атакує постійно. Ось на цьому відео група росіян намагається зайти в наші окопи, зав'язується бій і ворожа піхота відходить. Такі групи постійно, одна за одною, намагаються прорвати українські позиції тут, на Бахмутському плацдармі. Ситуація вкрай напружена. Бої йдуть на околицях міста, але не в самому місті. В місті зараз боїв немає. Йде оборона на околицях міста. Противник намагається вибити нас з окопів, з укріплень засобами артилерії, авіації, після чого відправляє на нас свою ненавчену піхоту, але масово відправляє. Ми їх знищуємо, ми даємо гідну відсіч, теж штурмуємо їх позиції. Періодично ті мирні жителі, хто ще залишається у фронтовому місті, не витримують, усе кидають та їдуть з Бахмута. Їм організовують евакуацію, але ще більше залишаються. Лінчик, привіт! Виїжджають. Як у вас? Нічого. В підвалі живуть. Точну кількість людей, що досі живуть у Бахмутській агломерації, мабуть, не знає ніхто. Але, ймовірно, це тисячі мирних мешканців. Навіть під загрозою смерті вони не хочуть кидати все своє життя і рятуватись. Давай. Давно треба було, Лінуська, давно. Не плач. Тобі там буде хорошо. І ребенку там буде хорошо. Лена, раді ребенка. Але навіть серед всього цього жахіття бахмутці вміють знаходити позитив. Ні, ну, герої в Бахмуті на кожному шагу. Вон вверху дымит, где-то прилет метров за 200, они мусор вывозят. Рашка, да вы сдохнете, блин, от зависти. Вы, блин, тонете в своем дерьме, а тут под обстрелами чистоту наводят. А це ще одне фронтове місто – Авдіївка. Тим, хто хоче евакуюватися, тут також організовують порятунок під постійною загрозою раптового прильоту. Касетні боєприпаси, снаряди, арта, танчик навіть обстрілює. Ось. Бувають дні, коли інтенсивність обстрілів низька. І так щодня тут, на 9-му поверсі, живе родина із 5 людей. Малеча, батько з інвалідністю та його батьки-пенсіонери. За всіма доглядає ця старенька. Ну, от это у п'ятером тут в одной комнате. А топили чим? Нічим не топили. Пока, ну, сейчас от 2 градуса тепло. Утомившись від постійних обстрілів, холоду і страху, люди попросили їх вивезти. Як діла? Нормально. Все, речі зібрали свої. Звісно, в інших регіонах України людям може бути нелегко, але точно безпечніше, особливо для діток. Хоча зовсім безпечних міст на Донеччині немає. Взагалі. Слов'янськ зараз умовно досить глибокий тил. До передової за місцевими реаліями далеко, але прилітає системно. Це результати чергового ракетного обстрілу. Без жертв і поранених цього разу, але й значними руйнуваннями. Під такими атаками щоденно десятки міст і сел фронтової Донеччини. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.